Всім привіт! З вами Ірина. І сьогодні ми розглянемо тему різниця між теперішнім простим та теперішнім подовженим часами. Present simple versus present continuous. Ми окремо кожен час вивчали з вами на рівні elementary і за підручником Roundup і на сайті Test English. Тому будову ми пройдемо швидесенько, просто повторимо її, а вже порівнювати будемо поглиблено. Отже, будова present simple. Стверджувальні речення утворюються за допомогою основної форми дієслова без закінчень, якщо дію виконують I, you, we, they, або за допомогою дієслова з закінченням s, якщо дію виконують he, she, it. У заперечних реченнях ми обов'язково вживаємо do not або does not. Скорочена форма для них буде don't. І для does not буде doesn't. Do вживається для I, we, you, they. Does для he, she, it. І питання ми починаємо з do або does. Знову ж таки, do вживається для I, you, we, they. Does для he, she, it. Що ми отримуємо? Я працюю. I work. Я не працюю. I don't work. Або повна форма. I do not work. Я працюю. Do I work? Для третьої особи однини. He works. Він працює. He doesn't work. Або he does not work. Він не працює. І питання. Does he work? Він працює? Короткі відповіді на загальні питання. Yes, I do. Yes, you do. Yes, he does. Yes, she does. Yet it do. Yes, it does. Yes, we do. Yes, they do. Тобто, у короткій відповіді ми кажемо yes або no. Далі додаємо підмет. Підмет має бути обов'язково у формі займенника. Не іменника mom, dad, cat, book. Обов'язково це має бути займенник I, he, she, it, we, you, they. І на третьому місці у нас допоміжне дієслово do або does. І якщо ми у відповіді кажемо ні, то у нас іще після цих допоміжних дієслів має додаватися часточка not. Тобто, коли на питання ми кажемо ні, у нас на початку буде no, і ще у кінці буде not. Далі. Зверніть увагу, як казати неправильно, як казати правильно. He doesn't works. He doesn't work. Якщо ми вживаємо допоміжне дієслово does, то основне дієслово завжди буде без закінчення s. Тому що оця s-ка перейшла в do, і ми отримали з do допоміжне слово does, яке працює для he, she, it. He doesn't work. Це буде правильно утворене речення. Doesn't – без закінчення s у основному дієслові. Питання те ж саме. Does she works? Ніколи з does ми не вживаємо закінчення s у основному дієслові. Ми маємо питати does she work? Тобто закінчення s нам потрібне тільки у стверджувальних реченнях. У мінусах і питаннях його не буде, тому що воно оце закінчення s присутнє у слові does. Далі. Present simple spelling – правопис закінчення s. Зазвичай ми просто до дієслова додаємо закінчення s. Play – plays, work – works. S може читатися як с, може читатися як з і може читатися як is. Якщо у нас слово закінчується на дзвінкий приголосний, наприклад, слово play – це у нас приголосний, тому ми S вимовляємо як з, plays. Наприклад, є слово live, жити. В – це дзвінки, тому ми кажемо lives. Якщо дієслово закінчується на глухий приголосний к, кт і так далі, тоді ми S вимовляємо як с, works. Якщо дієслово закінчується на
Це вже буде після S, Ч, Ш, Z. Тоді ми будемо додавати закінчення ES, і воно буде читатися як is. Watch, watches, miss, misses. І так далі. Study, try. Що змінюється тут? Якщо дієслово закінчується на Y і перед нею стоїть приголосний, D, R – це приголосний. У цьому випадку ми маємо Y замінити на I і вже потім додати ES. Study – і. До речі, коли на голосний закінчується слово, також закінчення S вимовляється як Z. Study – studies. Try – tries. Далі – do і go – ходити, робити. До цих дієслів ми додаємо закінчення ES. І вимовляється воно як з. Does, goes. Have, have має форму has для he, she, it. Для третьої особи однини. Тобто ми не можемо сказати haves. She has, he has, it has. Це неправильно. Ми кажемо she has, it has, he has. Тому що це irregular form. Це неправильна форма, неправильне дієслово. Далі. Use does or doesn't plus infinitive no s in questions and negatives. Використовуйте does або doesn't плюс інфінітив без закінчення s у питаннях та заперечних реченнях. Це те, про що ми з вами говорили. Коли є does, ніколи не додаємо s до основного дієслова. Приклад. The hotel doesn't have a spa. Це неправильно. Правильно казати. The hotel doesn't have a spa. До речі, Олександра, якщо ви мене дивитесь, ви ставили мені питання стосовно, чому у деяких реченнях вживається doesn't плюс has. От якщо чесно, я такого не бачила. Можливо, я десь могла. Якщо це ви почули в мене, у місіс неуважність, то це була неуважність з мого боку. Але якщо ви це десь бачили у когось, то це, ну, такого бути не може. Має бути doesn't плюс перша форма дієслова. Does use and works in your office. До речі, дуже дякую всім за активну участь у коментарях під моїми відео. Ви мене мотивуєте на ще більш hard work, працювати ще завзятіше. Дякую. Значить, неправильно казати does use and works in your office. Правильно казати does use and work in your office. Тому що does вже має при собі S-ку. Ще раз, вона нам у основному дієслові не потрібна. Далі. Вживання present simple. Ми його вживаємо, коли говоримо про звички або ситуації, які відбуваються регулярно. Ми вживаємо present simple для дії, або для дій, які ми виконуємо або не виконуємо регулярно. I wash my hair every day. Кожного дня я мию волосся. I never go to the library. Я не ходжу до бібліотеки. I sometimes go to the library. Я іноді ходжу до бібліотеки. Далі. Постійні ситуації або речі, які зазвичай або часто є правдивими. Тобто, коли ми говоримо про факти або постійні ситуації. I don't drink coffee. Я не п'ю каву. She's very tall. Вона дуже висока. She's – це скорочено she is. Це у нас present simple дієслова to be. I have two brothers. У мене два брати. Water boils at 100 degrees. Вода кипить при 100 градусах. I like soup. Мені подобається суп. До речі, американці кажуть I have two brothers. Британці можуть казати I have, а можуть вживати конструкцію I have got two brothers. Тоді у мінусах, у негативних реченнях відповідно буде, якщо I have two brothers, мінус буде I don't have two brothers. З конструкцією have got це буде звучати I haven't
got two brothers. Питання, якщо у нас просто дієслово have, do you have two brothers? Якщо у нас have got, то ми питаємо have you got two brothers? Я залишу у кінці відео посилання на short, де я пояснюю різницю між дієсловом to have та конструкцією have got. Далі, adverbs of frequency. Прислівники частоти. Прислівники частоти – це ті прислівники, ті слова, які нам вказують на те, як часто відбуваються дія. Це у нас always, sometimes, usually, often, never, hardly ever, rarely і так далі. Також у нас є expressions of frequency – вирази частоти. Once every 3 months – один раз кожні 3 місяці, twice a week, двічі на тиждень, every other day, через день або кожні 2 дні і так далі. Прислівники частоти ми вживаємо in mid position, посередині. Що це означає? Ми їх вживаємо перед основним дієсловом, але після дієслова to be. Тобто, якщо у нас дієслова eat, gets, go, like, drink, у цьому випадку ми вживаємо usually, always, sometimes, never і так далі перед основним дієсловом. Якщо ж у нас у реченні дієслово to be, am, is, are, то ми usually, always, often, sometimes, never і так далі вживаємо після них. Приклади. She doesn't often eat hamburgers. Вона не часто їсть гамбургери. Бачимо, що often стоїть перед основним дієсловом. He usually gets up very early. Він зазвичай встає дуже рано. Знову ж таки, основне дієслово у нас gets up, тому usually стоїть попереду нього. I am never late. Я ніколи не запізнююсь. У нас дієслово am, тому never, прислівник частоти, стоїть після нього. Далі, вирази частоти ми вживаємо у кінці речення. Чого воно не хоче в мене прокручуватися, йти далі. We go to the cinema once a month. Ми ходимо до кінотеатру раз на місяць. I buy clothes twice a year. Я купую одяг двічі на рік. Значить, прислівники частоти вживаються перед основним дієсловом, але після дієслова to be. Вирази частоти вживаються на кінці речення. Це все, що ми мали повторити стосовно present simple, теперішнього простого часу або часу. Переходимо до present continuous. Формування речень та правопис. Пам'ятаємо, дуже легке формування. І чим воно легке і зручне, це тим, що допоміжні дієслова am, is, are вживаються і в плюсах, і в мінусах, і в питаннях. І закінчення ing також вживається і в плюсах, і в мінусах, і в питаннях. Не треба ніде нічого прибирати. Якщо ми s-ку у present simple вживали тільки у плюсах, а в мінусах і питаннях прибирали її, то в continuous все, що вживається в плюсах, воно вживається і в інших видах речення, у мінусах і питаннях. Значить, пам'ятаємо, що am ми вживаємо з I, I am, you with they ми вживаємо з are, і he, she, it ми вживаємо з is. І до основного дієслова ми додаємо закінчення ing. Мінус будується таким самим способом, але після am is are ми вживаємо частку not. І питання починається з am is are, потім підмет і потім дієслово з закінченням ing. Давайте трішечки прикладів подивимось. I am working. Я працюю. Скорочено це звучить як I'm working. Я працюю також. Я не працюю. I am not working. Скорочено I'm not working. Питання. Am I working? Короткі відповіді. Знову. На першому місці слово yes, на другому у нас підмет, який виражений займенником і нічим іншим. І далі допоміжне дієслово. Зверніть вашу увагу на те, що у коротких відповідях ми завжди вживаємо тільки повну форму. Yes, I am. Yes, you are. Yes, he is. Yes, she is. І так до кінця.
У короткій заперечній відповіді ми вживаємо як повну, так і коротку, скорочену форму. Ми можемо сказати «No, I am not» або «No, I'm not». «No, you are not» або «No, you aren't». «No, he is not» або «No, he isn't». І так само у відповідях на Present Simple. Там було у нас таке? Да, було, але не так розписане. Ми можемо сказати «No, I do not» або «No, I don't». «No, he does not» або «No, he doesn't». І так до кінця. А в короткій стверджувальній формі ми вживаємо тільки, точніше, у короткій стверджувальній відповіді ми вживаємо тільки повну форму. Далі. Правопис. Правопис закінчення ing. Зазвичай ми просто до тієї слова додаємо закінчення ing. Work, working. Study, studying. До речі, коли ми додавали закінчення s, ми y змінювали на y і потім додавали і s. Коли слово закінчувалося на y і перед нею стояла приголосна, ми y змінювали на i. У present continuous ми y не будемо змінювати на i. Ми просто до слів, які закінчуються на y, додаємо закінчення ing. З цим тут простіше. Live, make. Якщо дієслово закінчується на i, ми її прибираємо і потім додаємо ing. От пишуть delete. Видаліть i і додайте ing. Living, making. Run, swim. Consonant, vowel, consonant. Stressed. Що це означає? Значить, якщо ми маємо буквосполучення приголосний, голосний, приголосний, і голосна у цьому буквосполученні наголошена, у цьому випадку ми останню букву подвоюємо і тільки потім додаємо ing. Run – running, swim – swimming. Ну, у односкладових словах завжди приголосна наголошена, тому тут обов'язково ми маємо додавати. А от, наприклад, слово listen – слухати, там також кінець складається з буквосполучення приголосний, голосний, приголосний. Але голосний у тому буквосполученні не наголошений, тому що наголос падає на перший склад. Li – listen. Ми не кажемо listen. Тому у цьому випадку ми останню букву не будемо подвоювати, будемо просто писати listening без змін. Далі, вживання present continuous. Present continuous. Значить, ми вживаємо present continuous, коли говоримо про речі, які відбуваються now, в даний момент, або around now, у час, який оточує цей момент. Тобто, у ці дні, тижні або місяці. Наприклад, I can't talk now. I'm brushing my teeth. Я не можу розмовляти зараз. Я чищу зуби. Тобто це відбувається прямо у даний момент, зараз. I finished The Lord of the Rings. And now I am reading a new book. Я закінчив, можливо, власник каблучок. Не знаю, ну ви зрозуміли, про що йде мова. Ну, дослівно перекладу вам власник каблучок. І зараз я читаю нову книгу. Це не означає, що людина це читає у даний момент. От вона закінчила ту книжку і почала читати нову. Вчора читала, сьогодні почитає, там завтра почитає. Тобто дія навколо теперішнього моменту. Temporary actions – тимчасові дії. Ну що ж це таке? Не хочу воно йти вище, йти далі. The present continuous is used for temporary actions. I'm going to work by bus this week because my car is at the garage. Я їжджу на роботу автобусом цього тижня, тому що моя машина у гаражі, на сервісі, на обслуговуванні. Значить, зазвичай він їздить до роботи машиною, але цього тижня це тимчасова дія, тому що вона відбувається тільки цього тижня. Цього тижня він їздить автобусом.
I'm living with my cousins temporarily. Я живу з моїми кузенами тимчасово. Тобто зазвичай я живу не з ними, але деякий час, от наразі я живу і ще проживу з ними. Далі. Значить, перше в нас було – це дія, яка відбувається зараз або навколо цього часу. І друге – це тимчасова дія. Тимчасову дію ми завжди вказуємо періодом того часу, періодом якого вона відбувається. Це може бути today, this week, this month, temporarily, навіть this year. Оці слова вказують нам на тимчасову дію, і ми маємо їх вжити у реченні, щоб показати, що ця дія відбувається тимчасово. Далі, з виразами now та around now ми також вживаємо, ага, ось вони, за які вам казала. Now, these days, this week, this month, or at the moment. He's studying a lot this week. Він навчається багато цього тижня. I am not feeling very well these days. Я погано почуваюся цими днями. Не дуже добре почуваюся. Далі. У нас також є stative verbs, тобто дієслова у нас поділяються на дві категорії. Non-action verbs, або іншими словами stative verbs, та action verbs, dynamic verbs. Що це означає? Це означає наступне. Non-action verbs – це дієслова, які не вживаються у continuous. Вони мають вживатися у simple, ну, в даному випадку present simple, тому що ми розглядаємо present. Non-action verbs, які трапляються у нас найчастіше, зустрічаються нам найчастіше. Це дієслова відчуттів, senses. Hear, чути, see, бачити, smell, відчувати на запах і так далі. Дієслова нашої думки, opinion, believe, вірити, consider, вважати, like, любити, love, навпаки, like, подобатися, love, любити, hate, ненавидіти, prefer, віддавати перевагу, think, думати і так далі. І інші слова такі, як be, бути, have, мати, need, потребувати чогось або когось, want, хотіти і так далі. Значить, ваша задача вивчити оці дієслова і не вживати їх continuous. Але, звичайно, в англійській мові є багато винятків, коли деякі з цих дієслів можуть бути як action, так і non-action. Тобто, наприклад, от дієслово have, мати, воно є non-action, дієсловом не діє, коли воно має значення мати, як належність. Ми щось маємо. Наприклад, я маю кота. I have a cat. От у цьому випадку це non-action verb, тому що тут дії ніякої не відбувається, це просто належність. Я не можу сказати I am having a cat now. Я буду просто казати I have a cat. Якщо ж ми вживаємо have у таких виразах, як приймати душ, снідати, мати урок, оце вже не належність. Тут у нас виконується дія. Тому ми можемо казати I am having breakfast now. I am having a class now. I am having a shower now. І таких дієслів там є цілий ряд, але поки що він нам не потрібен. Це буде на рівні вище. Тобто запам'ятовуємо ці дієслова і не вживаємо їх у continuous. Приклад. Please, give me my money. I need it now. Будь ласка, дай мені мої гроші. Вони мені зараз потрібні. Look at her. She seems sad. Подивись на неї. Вона здається сумною. І бажано розвеселіть її. Тому що сумувати – це недобре. Далі. Зрозуміли, сподіваюся. Якщо не зрозуміли, на прикладах ще поясню. І ось тепер ми підійшли до таблиці з різницею між цими двома часами. Давайте будемо порівнювати ці дії. Present simple, present continuous. Ми вживаємо present simple для habits, звичок, regular or repeated actions,
регулярних або дій, які повторюються. А от continuous ми вживаємо для дій, які відбуваються прямо зараз. Simple – це дії, які повторюються, регулярні або звички наші. А continuous – це в даний момент відбувається дія. Порівнюємо речення. I wash my hair every day. Я мию волосся кожного дня. He usually gets up very early. Він зазвичай встає дуже рано. I can't talk. I am brushing my teeth. Я не можу розмовляти. Я чищу зуби. Мова йде про даний момент. Зараз чищу. He can't talk now. He is having a shower. Він не може розмовляти зараз. Він приймає душ. О, і ось те, про що я вам казала. Що у виразах таких як have a shower, have a class, have breakfast, ми have вживаємо у continuous. Ми have не вживаємо у continuous, коли він має значення мати щось. Коли нам щось належить. Possession. Далі, ми також present simple вживаємо для фактів, постійних ситуацій або постійного стану. А continuous ми вживаємо для дій, які відбуваються навколо як цього часу. Приклад. I have one brother. He lives in Paris. Я маю одного брата, він живе у Парижі. Water boils at 100 degrees. Вода кипить при 100 градусах. I'm reading a new book. I love it. Я читаю нову книгу. Мені вона подобається. Дія відбувається навколо цього часу. Вчора читав, сьогодні читав, завтра почитає. He's training hard these days. Він важко тренується цими днями. Це у нас тимчасова дія, тому що ми вказуємо these days. Далі, with stative verbs, ми вживаємо simple з дієсловами не дії, з дієсловами стану. Give me the money, I need it now. Дай мені грошей, вони мені зараз потрібні. What happened? You look sad. Що трапилось? Ти виглядаєш сумною або сумним. Далі, signal words для present simple та present continuous. Слова, які нам вказують на simple і на continuous. На simple – це прислівники частоти. Always, never, often, sometimes, every day, once a month, twice a week, etc. Слова, які нам вказують на continuous – це now, at the moment, these days, this week, this month, і так далі, etc. Порівняємо схожі речення. I do it regularly. Я роблю це регулярно. I am doing it now. Я роблю це зараз. I drink tea. I am drinking tea. Я п'ю чай. Я п'ю чай. Simple нам вказує на те, що дія відбувається регулярно. Continuous на те, що дія відбувається у даний момент. I do yoga. I am doing yoga. Я займаюся йогою, я займаюся йогою зараз. Перше – simple, тому що у нас перша форма дієслова. Друга – continuous. Дія відбувається в даний момент. Am – це закінчення ing. І на кінці нам ще дають перелік оцих non-action verbs. Verbs of the senses. Ну, вони тут майже всі однакові, тільки нам ще… Ні, є ще новенькі. Значить, дієслова відчуттів. Hear – чути, see – бачити, smell – відчувати на запах, look – виглядати, до речі, look. Якщо look перекладається як дивитись на щось, на когось, look at, то це є action verb. I am looking at my child now. Да, я дивлюся на свою дитину зараз. Оце дивитися на look буде action verb. А якщо виглядати, ти виглядаєш сумним, як у нас було. You look sad. Оце non-action verb. Look у значенні виглядати, мати вигляд. Це non-action verb. Seem. Здаватися. Sound. Звучати. Далі є слова думки. Believe. Вірити. Consider – вважати, like – подобатися, love – любити, hate – ненавидіти, prefer – віддавати перевагу, think – думати, etc. і так далі. Possession – мати, володіти чимось. Possession – це належність.
have – мати, own – володіти, belong – належати і так далі. Також дієслова be – бути, need – потребувати, mean – мати значення, remember – пам'ятати, want – хотіти і так далі. Боже, яке довге пояснення. Мені здається, що це найдовше пояснення з усіх, які в нас були на сайті Test English. У Roundup у нас були дуже довгі пояснення, а на Test English ще не було. Ну, ось сьогодні вже було. Переходимо до виконання вправ. Значить, що у нас? Present simple або present continuous. Логічно. What do you do? You're doing? Are you doing? Значить, другий варіант вже відпадає відразу, тому що в питанні має бути обов'язково допоміжне дієслово. Щоб зрозуміти, що нам треба, ми маємо прочитати відповідь. I am watching TV. Я дивлюся телевізор. Ми бачимо, що відповідь у нас у continuous, тому і питання ми маємо ставити у continuous. Що ти робиш на даний момент? Це в нас буде what are you doing? Тому що якщо ми запитаємо what do you do, ми будемо питати про професію людини. А у відповіді у нас діяльність у даний момент. Друге. TV in the afternoon. Yes, I do. Ну, тут навіть якщо подивитися, подумати логічно, відповідь у нас у present simple, тому і питання буде у present simple. А не підходить. Do you often watch TV in the afternoon? Ти часто дивишся телевізор в день? Тут навіть слово often нам вказує на те, що це simple, тому що прислівники частоти ми вживаємо у simple, не у continuous. What kind of program? Які передачі, програми ти дивишся? Це також у нас взагалі. Тому що якби людина навіть питала про даний момент, то було б, яку програму ти дивишся, а не які програми. Він же не може одночасно дивитися. Ну, можливо, він дуже обдарована людина і може, але поглянемо на нього з боку простої людини. Тому буде what kind of programs do you watch? І відповідь. I, я дивлюся. I watch. Тому що I watching не підходить, якщо ing, то має бути обов'язково am. У останньому варіанті є am, але це continuous. А ми питаємо про взагалі. Тому I watch talk shows. But now, але зараз я sports show, спортивну програму. Слово now нам вказує на дію у даний момент. В даний момент це буде I am watching. А не підійде, тому що у нас I, і тут немає закінчення ing. Watch – це simple, а нам не підходить simple, тому оцей варіант нам підійде. Conversation 2. Бесіда номер 2. What? He – an architect, but he – at the moment. Значить, якщо бачимо architect, архітектор, то нас будуть питати про роботу. Моя кішечка прийшла до мене. Сідай, сідай, помічниця. Одна з моїх шести помічниць. What does Jonathan do? Ми маємо питальне слово, допоміжне дієслово, підмет і присудок. Він архітектор. He is. Коли ми описуємо, ким хтось працює, ми вживаємо дієслово to be. Ну, тут навіть дії немає, ми не можемо вживати does. He is an architect, but he, але він на даний момент. Але на даний момент він не працює. Якщо at the moment, то це continuous. А continuous – це is плюс закінчення ing. Дев'яте. He for a job desperately, because he money for the house. Він відчайдушно шукає роботу, тому що йому гроші на будинок. Значить, він у процесі, він у пошуку, дія відбувається around now,
Тому це continuous. Він шукає її. Is looking. Тому що йому потрібні гроші. Також йому потрібні гроші around the time. Але пам'ятаємо, що need – це non-action verb. Тому ми обираємо єдиний правильний варіант – needs. Need ми вживаємо тільки у present simple. Conversation 3. Бесіда 3. Sandra, can I have that magazine or it? Можна мені взяти той журнал чи його? Чи ти його читаєш? Тобто, от зараз вона звертається до людини, мова йде про даний момент, вона хоче його взяти зараз, тому читати він його має зараз. Are you reading? No. Ні, я його не читаю. No, I am not reading it. I, that magazine. Я той журнал. Або, можливо, навіть вона його питає, чи читаєш ти цими днями цей журнал? І вона хоче його взяти, можливо, також around this time, цими днями почитати. Ну, у будь-якому разі дія стосується процесу. Значить, він каже, я ніколи не читаю той журнал. Ніколи, never, це у нас simple. I never read. M нам не потрібні тут. Я спортивні журнали. І знову він каже, що я, ну, мабуть, читаю спортивні журнали. Він розповідає про регулярну дію або звичку, яка не стосується даного моменту. Звичка – це взагалі, і regular action також відбувається регулярно. Я віддаю перевагу. І, до речі, prefer у нас було у переліку non-action verbs. Тому тут можна навіть було і не думати. Якби ми відразу побачили дієслово prefer, ми його б відразу вживали у present simple. Sandra, I sports magazines. Я спортивні магазини, журнали. Я ненавиджу. Знову ж таки, hate – це non-action verb, тому це у будь-якому випадку буде present simple. I hate sports magazines. Все? Все. Перевіряємо. Що? Ой, як я це люблю. Ну що ж, доведеться ще раз дуже швидко це виконати. Значить, ми виходимо звідси. Зараз будете перевіряти, чи так само я все роблю, як я робила з вами, чи десь щось роблю інакше. Значить, тут ми питали з вами про даний момент, що він робить. Він often, це у нас, do you often present simple? What kind взагалі do you watch? I watch, але зараз continuous am watching. Так. What? Архітектор. Does Jonathan do? He is, тому що це професія. He isn't working. На даний момент не працює, але відчайдушно шукає. Він у пошуках, у процесі, тому is looking. І йому потрібні гроші. Need – це non-action verb, тому needs. Далі, can I have that magazine? Або ти його читаєш зараз, або around this time, are you reading it? Ні, не читаю. Зараз не читаю, або around this time, я ніколи не читаю. Ніколи, це simple. Я віддаю перевагу prefer у будь-якому випадку. Це present, тому що це non-action verb. І 15-те, я ненавиджу також non-action verb, тому hate. Чудово. 15 з 15, 100%. Все ми з вами виконали вірно. Вправу 2 ви виконаєте самостійно. Що в мене висвітилось? Прибираємо. Значить, ви маєте також обрати правильний варіант або present simple, або present continuous. Сподіваюся, що ви зрозуміли цю різницю. Якщо ні, переглядайте відео, перечитуйте правило. Не хочете переглядати, перечитувати. Якщо ви трішечки ліниві, можете поставити мені запитання у коментарях, я вам відповім.
Мені не важко все, аби ви розуміли англійську і добре нею володіли. На цьому я з вами прощаюся. Посилання залишаю під відео на ці вправи. На наступному занятті ми з вами розглянемо past simple. До побачення. Сподіваюся почутися з вами на наступному занятті.